Гімнастика скликає друзів. Благодійний концерт під такою назвою відбувся у Коломиї. Шоу гімнастів у місті над прутом організовують вперше. Коломийська дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 зініціювала цей захід, щоб зібрати кошти на інвентар для тренувань. Юні гімнасти демонстрували коломиянам трюки з мечами, вогнем та фокуси. До благодійності долучилася і наша знімальна група Олена Козаченко та Володимир Скробело. Кожен, хто хотів потрапити на ексклюзивне шоу коломийських гімнастів, платили по 15 гривень за квиток. Зібрані кошти призначалися для придбання спортивного інвентарю у гімнастичний зал. Дійство назвали «Гімнастика скликає друзів». Організували його за підтримки відділу молоді та спорту Коломийської міської ради. Ініціатор шоу Юрій Фурик каже, що спортивна школа потребує велику кількість нового інвентаря. Головна мета цього заходу – перше – це об'єднати всіх людей, які займаються спортом. Ну і в основному це, так як матеріальна база нашої школи дуже слабонька, то ми вимушені трошки думати, хочемо якісь зібрати кошти навіть на придбання батута. Батут порвався, діти не мають на чому стрибати. Коломийські гімнасти вперше демонстрували глядачам надзвичайні можливості свого тіла – видовищну акробатику, гімнастичні трюки з вогнем та з мечами. Місцеві таланти показували фокуси та номери паркуру. Коломийський тренер з гімнастики Катерина Красуля готувала своїх учнів до цього виступу більше 2 місяців. Найважчі були діти маленькі, 4-річні, тому що дітки, коли на сцену вийшли, дуже багато світла, багато людей, вони не орієнтуються, оченята бігають. Треба любити дітей. Коли дітей любиш, вони слухають, все роблять. Подарочки дарувати, задобрювати діток. 15-річна гімнастка Діана Чорний з дитинства мріяла стати акробаткою. В 4 роки батьки віддали її до гімнастичної секції. Дівчина пригадує, іноді через серйозні травми було досить складно відновлюватися і, незважаючи ні на що, максимально викладатися на виступах. В цьому виді спорту потрібна уважність, точність, врівноваження. Це особливо, коли ми на колоді. Бруся, гнучкість, чіткість, точність. Це все є база. Директор Коломийського палацу культури «Народний дім» Юрій Михайлюк пишається, що Коломия багата такими талантами. Він радіє, що відтепер на сцені Народного дому виступатимуть не лише артисти і танцюристи, але свої таланти демонструватимуть і юні гімнасти. Вітаю такі ідеї, адже дуже добре, що сьогодні діти займаються в секціях, і ми зі своєї сторони хочемо їм допомогти. Всі зібрані кошти підуть на інвентар, на нове оновлення матеріально-технічної бази. Я думаю, що це вплине на 100% на дитячі досягнення, це і здобуття олімпійських медалей, як мінімум. Глядачі, серед яких в основному були батьки та родичі юних гімнастів, з радістю долучилися до доброї справи. Мовляв, нині важкий час, тому потрібно допомагати розвитку цього виду спорту. Так це потрібно благодійні акції, обов'язково. У нас ж велика сім'я, велика родина, тому ми її підтримували і так і прийшли. Організаторам благодійної акції вдалося зібрати близько 8 тисяч гривень. Кошти підуть на придбання гімнастичного інвентарю для Коломийської ДЮСШ номер 1. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал «Рай».